Слава нації, пані та панове. Щодня, зранку до вечора, ми чуємо засоби масової інформації, що зима буде складною. Отже, як бачите, я до зими готова. Зима, яка буде, така буде, аби для ворога вона була яка? Остання на усе життя. Саме на це має бути спрямована уся наша з вами діяльність, аби реально ця зима 2022-2023 року була остання зима дикої московської залишків, дикої московської імперії. Сьогодні говоримо про основні три блоки, які, на мою думку, є надважливі з огляду на мій спектр зору. Звісно, що ви можете долучати і свою проблематику, але я вважаю, що ми сьогодні з вами маємо застановитися саме над трьома проблемами. Отже, перша проблема. Перша проблема – це про наше з вами стратегічне міністерство. Я неодноразово наголошувала на тому, що наше стратегічне міністерство – це, без сумніву, Міністерство освіти. І, власне, тоді, коли Міністерство освіти працюватиме на націєцентричний державницький інтерес, у нас добре і блискуче працюватиме Міністерство оборони. Тому що Міністерство оборони максимально залежить від способу мислення воїнів. А сьогодні без наших воїнів, нашої держави, ми не врятуємо, не оборонимо і не відвоюємо окупованих теренів. Натомість, щоб деокупувати мозок багатьох людей, які живуть на теренах України, потрібне сильне Міністерство освіти із відповідною національною освітньою політикою. Скажіть, будь ласка, чи ви за останні щонайменше років ці чули про те, що наше Міністерство освіти виробило національну стратегію розвитку освіти і науки? Національну? Ні, навіть більше. Наше Міністерство освіти все зробило для того, щоб наша освіта мала антинаціональний і антидержавний характер. Про це свідчить не лише величезна кількість абсолютно непотрібних вищих навчальних закладів, але передусім про це свідчить антинаціональний і антидержавний зміст освіти. Особливо цей зміст освіти став таким після Майдану, коли міністрами освіти стали Гриневич і Квіт, позаяк їхнє основне завдання полягало в тому, аби денаціоналізувати освіту, щоби, Боже борони, за років 10 чи за років 15 знову не відбувся Майдан. І аби, Боже борони, цей Майдан не був червоно-чорним. Саме до таких кольорів і саме до такої національної свідомості, а ще краще націоналістичної, зразка польської чи зразка чеської чи зразка англійської, ми з вами маємо прагнути. Отже, про що це я так довго і з такою прелюдією? Я про те, що наш кабінет міністрів на чолі із паном Денисом Шмигалем нещодавно дав розпорядження про призначення очільником однієї дуже важливої установи, яка називається, ця установа називається Центр, Український центр освіти, якості освіти, чи що це за назва така дурнувата? Інакше кажучи, той, хто стоїть на чолі ЗНО. Отже, на чолі ЗНО поставили якогось Едуарда Цируліка. Звідки цей цирульник прилетів у нашу освітню сферу, може знати хіба що Шкарлет, який з ним нещодавно з'їздив собі до Америки. Якщо заглибитися у життєпис цього цируліка, цього Едіка, то з'ясовується, що його патронує такий собі одіозний кум Діми Табачника на прізвище Луцький. А цей Луцький, до речі, свого часу очолював Комітет з питань освіти і науки проти України. Саме так. Так от цей Луцький – це ректор Національного авіаційного університету. Головне, що всюди собі пришпилили етноатрибутив національний, а всередині університетів послідовно, системно працюють проти національного змісту освіти. У мене запитання, якщо цього цируліка призначили керувати Центром оцінювання якості знань, а зокрема відповідальним ЗНО, то який педагогічний, який методичний досвід має цей чоловік? І що я дізнаюся? Я дізнаюся, що щойно в 2020 році цей протеже Луцького, а отже і Шмигаля, цирулік, цей Едік, щойно 2 роки тому закінчив університет.
здобув ступінь магістра, великі нецеї, ступінь магістра. Коза би се з того сміяла. Не ступінь кандидата наук, я не розумію, нащо то обзивати доктором філософії. Не ступінь доктора наук, нащо то обзивати знову якимсь дивним словом. Він всього-навсього магістр. Людина, яка не має жодного стосунку до освіти, поза як його спеціалізація, цитую, «промислове і цивільне будівництво». Шановне панство, відколи у нас центри ЗНО очолюють люди, які не мають жодного стосунку до навчально-виховного процесу? Я наголошую, навчально-виховного, тому що термін «освітній процес» безглуздий, він не відображає того, до чого покликана освіта. А освіта покликана не просто давати механіку знань, бо це не складно навіть здобути самому. Освіта покликана формувати світогляд. Освіта покликана кожній людині дати в руки літературу націоцентричну, з допомогою якої людина буде будувати українську національну державу, а не дати механіку знань і тоді відправити цю людину як дешеву робочу силу де-інде, а тепер ще й зі зрозумілою мотивацією. Отже, в мене запитання до пана Шкарлета. Я публічно звертаюся до вас, як депутат Верховної Ради 7-го скликання. Які критерії у вас, коли ви призначаєте людину на таку важливу посаду, яка відповідає за зовнішнє незалежне оцінювання? Ви таким способом хочете остаточно похоронити останню опору, наголошую, останню опору нашої державницької освіти, тобто останню опору можливості для кожної притомної людини, чи хлопця, чи дівчини, вступити до університету самостійно. Наголошу на тому, що цей цирулік закінчив, навчався на факультеті архітектури і будівництва та дизайну, де? Ну там, де кум табачника ректорує Національного авіаційного університету. За спеціальністю промислове і цивільне будівництво. Це, знаєте, мені що нагадує? Це мені нагадує, коли генеральним прокурором в часи Порошенка, який вдруге розстріляв Майдан, було призначено Юру Луценка. Юру Луценка, який закінчив технічний факультет у Львівській політехніці. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з електротехнікою, чи з чимось іншим. Ви можете уявити собі щось подібне у цивілізованій країні, в країні, яка має гідність, генеральним прокурором, а не прокурором якоїсь нижчої ланки, стає людина із технічною освітою, бо цього захотілося Порошенкові. Пане Шкарлет, ви продовжуєте лінію Порошенка? Чи ви врешті-решт хочете, аби попередня влада реально стала політичним металобрухтом? Чи ви самі себе перетворюєте таким чином у політичний металобрухт, підриваючи стратегічне міністерство, яке називається Міністерством освіти і науки? До Шкарлета, чесно кажучи, в мене немає жодних запитань. Тому що я не чула від нього жодних протестів. Але я знаю, що певна група депутатів зверталася до вас із тим, аби ви не призначали цього Едіка Цирульніка, чи як там його ще прізвище, на таку посаду, яка не відповідає його природі. Ви цього не почули. Задля чого ви це робите? Отже, ми хочемо виграти війну із ворогом, який у першу чергу бомбить нашу освіту. З ворогом, який знищує наші школи. З ворогом, який зліквідовує в першу чергу підручники з історії України, української літератури і української мови. А на чолі ЗНО у нас ставлять людину із освітою архітектора. Я не думаю, що він будуватиме у ЗНО ту архітектуру, яку нам потрібно. А нам потрібна націоцентрична архітектура. Отже, якщо Гриневич і Квіт змагалися з тим, аби викинути з вищої школи базові предмети, українську мову, історію України, вони змагалися з тим, щоб в школі максимально нейтралізувати українську літературу, бо вона формує національний світогляд. І ці негідники, політичні негідники, а отже і ментальні негідники, злили разом зарубіжну, тобто світову літературу із українською літературою. В 5 класі обізвали історію України вступом до історії, сказав, що дитина має відчувати і думати, коли вона чує два абстрактних слова – вступ до історії, замість одного слова – двох – моя Україна. І подання історії в 5 класі крізь легенди,
крізь думи, крізь історичні казки, а у нас таких досить. Це означає, що якщо ми нашу державу в контексті освіти і науки не будемо будувати на національному фундаменті, ми завжди будемо загрожені перед диким ворогом. Тому що ворог дуже добре знає, що на полі бою не лише зброя визначає цю перемогу. На полі бою передусім перемогу визначає спосіб мислення наших з вами воїнів. А його можна почерпнути з базових націоцентричних предметів. І якщо ЗНО очолює людина, яка не має жодної стосунки ні до методики, ні до педагогіки, то ми творимо профанацію. Отже, будьмо пильні і будьмо уважні. І коли будемо знову голосувати, то запитаймо себе, кого ми приводимо до влади. Бачили очі, що купували. Їжте, хоч повелазьте. Тільки, на жаль, це відображається на наших з вами дітях. Отже, це був перший спектр нашого тижневого аналізу. Друге, про що я дуже хочу наголосити. На другому хочу наголосити на тому, що з двох депутатів позбавлено депутатського мандату. Боже, яка радість, яке щастя. Минуло, здається, кілька місяців, як було заборонено абсолютно путінську партію, що називалася ОПЗЖ. І ця путінська партія ОПЗЖ преспокійно засідає в парламенті. Скажіть, будь ласка, чи не логічно було відразу позбавити їх всіх депутатства, як абсолютних і викінчених колаборантів? І це елементарно доводиться, якщо на це є, знаєте що? Якщо на це є політичне рішення. Якщо політичного рішення немає, то ці колишні риги чи опозижисти досі мають доступ через свої комітети, в яких вони і далі працюють, до чого? До державної таємної інформації. Тобто ми всередині нашого парламенту тримаємо московську агентуру. Це попри те, коли інші держави на зразок країн Балтії чи країн Польщі просто-напросто викидують депутатів, як оце в Хорватії, зі своїх парламентів, боячись, що московські танки і ракети можуть бути і в них. Себто позбавили депутатства такого одіоза, як Рабінович, і позбавили депутатства, звісно, що слуги народу Васильковського. Чи як він там? Васильковського, скажіть, будь ласка. А Медведчука, коли позбавлять статусу депутата, може йому ще й гроші платять? І ці гроші переводять на картку в Московії? У мене запитання, а коли позбавлять депутатства Шуфрича? А може Бойка хтось позбавить депутатства? А що в нас є Наташа Королєвська? Чом би її не позбавити депутатства? Ми хочемо провадити поважну міжнародну політику. Ми хочемо ставати суб'єктами світової політики, не маючи елементарних здатностей розв'язати внутрішні проблеми. Та ми виставляємо себе на посміховисько, тому що наш законодавчий орган стає насправді центром московської агентури. Це те, що стосувалося нашої внутрішньої політики. А тепер про політику зовнішню. Суть зовнішньої політики упродовж цього тижня полягає в тому, що ми мали один непланований, непередбачуваний, дуже очікуваний, дуже знаковий, дуже символічний візит радника Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки і оборони, даруйте, можливо, це не точна назва, пана Джека Селлівана. Цей візит його перший від часу широкомасштабної війни. І, як відомо у міжнародних колах, цей пан мав щодо Московії певні ліберальні погляди на противагу до поглядів пана Блінкіна. Щодо пана Блінкіна, то рекомендую вам всім прочитати його промову в Мюнхені буквально за день чи два до широкомасштабного нападу дикої Москви на Україну. Промова блискуча, промова, яка визначала не лише вектор міжнародної політики, в центрі якої перебувають Сполучені Штати Америки, а промова, з якої, що надважливо, можна було відчитати, ну, якщо не основу моральності сучасної політики, ну, то принаймні якісь моральні первні у цій промові прозвучали. А без моралі немає сенсу взагалі навіть і дітей народжувати і приводити їх у цей світ.
Отже, у чому суть візиту пана Салівана? Суть візиту цього полягає в тому, що чітко визначено, артикульовано чи вербалізовано трактування того, що таке перемога України у цій війні. Тобто, через визначення цього надважливого для нас поняття, ми можемо стверджувати, що Сполучені Штати Америки і Україна, а Сполучені Штати Америки відповідно до Будапештського меморандуму, гаранти нашої безпеки, і не треба тут говорити про якесь інше слово, що звучить як запевнення, бо запевнення і гарантії – це абсолютні синоніми. І я це довела, і прошу це прочитати на блозі «Української правди». Мені дуже сумно, що наші політологи так розуміються на термінах, як баран на звіздах, і розповідають нам про те, що запевнення – це щось інше, ніж гарантія. Отже, прошу подивитися у перекладний дипломатичний українсько-англійський і англо-український словник. І ви побачите, що Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція і, звісно, що прекрасний Китай гарантували нам відповідно до Будапештського меморандуму безпеку. Отже, який ми маємо вислід із того всього? Вислід такий, що Україна воює, але ці країни постачають нам зброю, не вступаючи збройними силами до війни із диким ворогом. Ми з вами дуже добре розуміємо, що це не просто протиборча війна між двома режимами. Це війна екзистенційного характеру. Мало сказати, що вона світоглядова. Це війна між сатанинськими силами і силами світла. І центром сил того світла є, звичайно, Україна. Отже, то яке ж визначення перемоги, яке, як ми бачимо сьогодні, тотожне в Україні і Сполучених Штатів, ми маємо? Мене це тішить. Отже, що це означає? Перше, це означає, що ворог має забратися, або ми його заберемо, це без сумніву так. Це питання часу і жертв лише. Суть не в часі, а суть в жертвах, бо ми все витримаємо, тому що перемагає витриваліший. І я сиджу зараз під дощиком, але вважаю, що це насправді сонячні промінчики. Не дочекаються. Отже, всі наші території мають бути деокуповані. Так само, як деокупований передусім має бути Донбас. Так само, як деокупований має бути Крим. Друге, Москва має заплатити так звані репарації. Москва має заплатити за всі руйнування, яких вона завдала нашій економіці. Це складніше, тому що це питання часу. Не буду казати, що це питання десятиліть, але це питання часу з огляду на міжнародне право, яке по-своєму трактує власність. Друге. Всі українські полонені обов'язково мають повернутися в країну. Наступне, що надзвичайно важливо, усі воєнні злочинці, які у нашій країні чинили Ізюм, чинили Бучу, чинили Бородянку, чинили Маріуполь і чинять Луганськ, Донецьк і Херсон, всі ці військові злочинці мають бути передані Україні. Жодних перемовин без України ніхто провадити не має. Це таке трактування перемоги Америки і України. Що не так, панове? Мені здається, що все так. Проте ці слова мають бути підкріплені чим, шановне панство? Я думаю, що ви прекрасно знаєте. Кількістю зброї, які ми маємо отримувати щоденно. Знаю від моїх побратимів, які частково приходять зараз на ротацію, що найскладніше їм було просто на межі смерти, найскладніше їм було у червні-липні, тобто у той час, коли ми не мали чим розбомбити склади зброї ворога. Щойно це сталося, їм стало легше у серпні. Дуже хочемо, щоб їм стало дуже гаряче нашому ворогові взимку, і ми отримували максимальну кількість зброї. Що ми знаємо? Ми знаємо, що новий пакет допомоги Сполучених Штатів Америки – це, по-перше, фінансування модернізації ракет ППО. Ми знаємо, що нам треба не лише ППО, нам треба ПРО, тому що від Ірану до Дикої Москви, від Дикого Ірану можуть прибути балістичні ракети. І захист від балістичних ракет надзвичайно непростий. Про це кажуть фахівці. Далі що ще прибуде? 45 відремонтованих танків Т-72Б з удосконаленою оптикою, зв'язком і бронею.
1100 тактичних безпілотних літальних апаратів якоїсь там марки, не знаю, не називатиму. 40 броньованих річкових катерів, це надзвичайно важливо. Фінансування модернізації 250 броньованих машин охорони М-11-17. Далі. Тактичні захищені системи зв'язку та системи спостереження. Фінансування для навчання, технічного обслуговування та підтримки. Отже, загалом від початку правління адміністрації Байдена Сполучені Штати Америки скерували в Україну понад 18 мільярдів доларів у вигляді безпекової допомоги. З 2014 року Сполучені Штати виділили понад 21 мільярд доларів на безпекову допомогу Україні. Звісно, що ви скажете, але 8 листопада у Сполучених Штатах відбудуться вибори. Ці вибори непрості. Це означає, що в представницьких органах влади Сполучених Штатів Америки можуть опинитися ті сенатори, які не поділяють максимальної підтримки України у цій війні, тобто ті, які не хочуть зреалізовувати міжнародну угоду, що називається Будапештським меморандумом. Але не будемо ворожити до 8 листопада. Ми з вами до цього часу, я сподіваюся, ще зустрінемося. А почуємо пана Селівана, який сказав, що вибори в Сполучених Штатах Америки, хоч які би вони були, аж ніяк не вплинуть на підтримку України. Тому що це підтримка демократії і свободи, це підтримка того полюсу у глобальній політиці, що врівноважує і забезпечує світ у його мирові і розвиткові. Даруйте за такі банальні фрази, але це реально так. Отже, вишенька на торті. Що ми маємо файного? Файне таке, що станом на початок листопада 2022 року наші святі воїни, наші титани і ангели помсти умогилили 500 істот, які завербував Пригожин, той, який керує тюремниками, знаєте. Отже, ми 500 вже умогилили. Дай Боже, щоб ми умогилили всіх. Друге, в Угорщині почалися антиорбанівські протести. Прекрасно, просто пісня розкішна. Далі, дуже важливе. Британська юридична фірма подала позов до Пригожина, тобто того, що очолює бандитів з Вагнеру, від імені українців, що постраждали у війні. Себто британці не просто говорять. Себто британці не просто допомагають зброєю. Себто британці, попри колосальну внутрішню кризу, роблять найважливіші юридичні кроки. Пригожина слід знищувати не лише через могілізацію тих, кого він могілізує в Україну, а через чинник правничий, тобто юридичний. І остання вишенька на торті. Смачного, тут вже можна навіть і кавусю пити. Спільнота у нашій святій Перлині, Одесі проголосувала за негайний демонтаж пам'ятника вовчиці Єкатерині II, яка знищила нашу Січ, яка скасувала гетьманат, яка скасувала наш полковий устрій, яка перевела Могилянку на московський язик, яка закріпачила наше селянство. І підтримав це, тримайтеся за животики, і підтримав це мер Одеси. Ось така вона краса. Переможемо, бо можемо і знаємо як. Отже, припинімо говорити про складну зиму, а говоримо про останню зиму для нашого ворога. Слава нації, смерть ворога!